Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Карпатський провидець Василь Юрашчук зазначив, що навіть після смерті Путіна війна в Україні не закінчиться. У травні 2023 року президент Росії Володимир Путін може померти. Як заявив відомий карпатський мольфар Василь Юрашчук, після смерті диктатора війна Росії проти України триватиме. В інтерв'ю ютуб-каналу Pro.ua Василь Юрашчук розповів, що переломним моментом у війні проти України може стати весна-літо 2023 року. Саме в цей день українці відчують полегшення. Є 33 шамана у Путіна, між ними є один великий такий, як Ванга. Зла сила в Путіна вселилася, каже мольфар. Василь Юрашчук зазначив, що навіть після смерті Путіна війна не закінчиться, а ймовірно триматиме ще 2 роки. Навесні Путін помре, буде ще трохи війна, після його смерті десь ще 2 роки. Це буде тягнутися, але Україна переможе, а Росія розпадеться, зазначив мольфар. Карпатський провидець Юрашчук підкреслив, що вибори в Україні також будуть важкі. Підкреслимо, російський диктатор Володимир Путін вже давно невиліковно хворий, саме тому Кремль часто використовує його двійників на різноманітних заходах. Про це сказав речник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Якщо говорити про фізичний стан, так, є інформація про важкі хвороби, зокрема й онкологію, яка безумовно впливає на його працездатність, на інтенсивність його роботи. Звідти і довгі паузи, коли він зникає, і якась неоковирна поведінка в публічних місцях. Власне, звідси і історія про двійників, сказав Юсов. За словами речника, аби підтримувати якусь видимість роботи і того, що Путін ще на щось спроможний, росіяни, ймовірно, використовують якихось біороботів, які виконують цю функцію. Нагадаємо, раніше голова управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зазначив, що російський диктатор Володимир Путін хворий на рак та незабаром може померти. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!